Велосипед замість громадського транспорту. Мешканці Києва та області вирішили долучитися до святкування Всесвітнього дня без авто. Активні люди вирішили продемонструвати, що пересуватися містом можна корисно та з гарним настроєм, а ще без шкоди для навколишнього середовища. 25 кілометрів. 10 кілометрів 25. 27 кілометрів. Ні, це не швидкість, із якою їдуть велосипедисти. Це відстань в одну сторону, яку вони долають, їдучи на роботу двоколісним. Наприклад, Олександра доволі часто їздить на навчання велосипедом із Вишгорода до станції метро Берестейська. А це близько 40 кілометрів в обидва боки. Велосипед, мені здається, це більше стиль життя, а не просто спорт, чисто для мене. Чому саме ровер, а не громадський транспорт? Причин декілька. Це безплатно. Це удобно, тому що можна інтересно маршрут можна по-інтересному сложити. І, в принципі, це екологічно достатньо. Але незважаючи на усі переваги такого виду транспорту, їздити двоколісним у столиці та й загалом в Україні не надто безпечно. Пару раз було, що збивали, можна сказати. Ну, по неуважності водіїв. Перш за все. Ну, банально, я їхав з правої сторони, мост метро, їде автобус і так оглядаюсь, він не збавляє швидкості, мені прийшлось терміново вискакувати на тротуар, на такий високий бордюр, і забирати веломашину. Він так спокійно на тій же швидкості прошарував. Чи не усі українські роверисти користувалися двоколісним і у Європі? Переконують, що там ставлення водіїв до таких учасників дорожнього руху толерантніше. Які є зараз умови, допустимо, є там полоса виділена для автобуса і для велосипеда. Ну, тобто там повинен себе почувати в безпеці, ну, їдеш так напряз. Країну, що має стати для нас прикладом, люди називають Німеччину. Адже там власники роверів є такими ж повноцінними учасниками дорожнього руху, як і автомобілісти. У них віддільні є дорожки. Плюс дітей на велосипеді сажають в Германії, мабуть, літ з трьох, а около п'яти літ у них проводять прямо обучення. Причому проводять це обучення поліція. Я сама бачила, як, наприклад, кілька велосипедистів дітей їдуть, поліцейські впереді і ззаді, розказують їм правила, показують, як правильно потрібно передвигатися. Що стосується української столиці, тут велоінфраструктура теж розвивається, проте не надто активно. Ще кілька днів тому, за дорученням Віталія Кличка, гроші, які мали б іти на розбудову велодоріжок у цьому році, підуть на ремонт київського зоопарку. І ці кошти було б дуже знадобилися нас на нову розмітку, на нові дороги, на нові знаки, зробити пандуси, виїзди де-небудь. А так як їх немає, багато з велосипедистів не можуть вийти на дорогу, бо вони бояться їздити по дорогам. Було б добре, якщо вони пішли тварина. Ви знаєте, що наша держава, в мене є великі сумніви, що вони туди дійдуть, просто дійдуть. У той час, поки столична влада неохоче розбудовує велоінфраструктуру міста. Активісти повідомляють, що кількість власників двоколісних збільшилась на 40% в порівнянні з минулим роком. Євгеній Бригар, Максим Муравський. Новини «Правда тут».